Случаи смерти были? А? Случаи смерти были? Умирали там кто-нибудь от болезни? Вот я на карточке вам. У одной руку вот такого отрезала. Была на станку, что робила. Ну, не, я того не бачила. А бачила только вона у нас у комнате живе. Вот тут вона и на карточке. Вот так, из Воронежа. Так руку отрезала, они пришли немцы. А надо ж по швам руки опускать. Мы все опустили, а вона так держит. У нее ж нема по цепори, нема руки. И мы не бачили, вот вона и стеснялася, и не показывала. Угу. А там он сидит, що Воронежська, що її переодівала, помагала і усе. Ну, він дійшов до її, да, витягнув руку і отако, і дивиться, а в її руки нема. О. І питає, що таке, ну, там ми ж сказали, що вона плакати стала, о, що на станку одорвало. О. І тоді вона як заболіла, заболіла і вмерла. Ее в изолятор не послали с отрезанной рукой? Никакой помощи не оказали? Я ж не знаю. Знаю, что без руки и не бачили мы, сколько в комнате жили, одна за ее ухаживала, и не бачили, пока немцы не. О. Так она несколько дней ходила без руки? До конца. До конца. А тогда без руки еще ж робила на почте. Забрали ж її все одно на пошту, і на пошті робила, і кому письма, вона вже приносила, а в нас у кімнаті вона жила. Так приносила письма, а друга вмерла, що вже лаштували додому. Так загадала хлопцям, то продала за кусок хліба чемодан і одежу, а тоді загадала, щоб зробили хлопці. Такий чаманданчик, сундучок. О. І вони чи зробили, чи не зробили, вона йшла. А тут і німці, і американці дорогою їхали, і вдарили її висок. І так і вмерла. Ну, я покажу вам на карточку її. А хоронили, ви не знали, де людей хоронили? Похоронили її на кладбищі. А ви її пам'ятаєте, як її зовут? Надя. А фамилию? Не Швейтайло, Надя. А откуда она была? Из хутора, там, где я, сусідка, из Заболоття.